Однією із форм позакласної роботи з патріотичного виховання школярів є всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Жура». І ось уже на протязі багатьох років учні наших шкіл є постійними учасниками і переможцями цієї гри. Для цього в кожній школі створені рої. Будь-який рій формується за принципом багатофункціональності. Це означає, що діти, які входять до складу цього рою, можуть виконувати різнопланові завдання, тобто як і мистецького спрямування, військового спрямування, спортивного, добре володіти знаннями з історії України та правознавства. В цьому році обласний етап всеукраїнської гри «Сокіл Джура» в умовах воєнного стану проходив в онлайн-режимі із 1 по 15 червня. І всього в Черкаській області було зареєстровано 60 роїв. Із них Смілянська територіальна громада представила 8 роїв. Ці рої приготували такі школи номер 1, 4, 7, 10, 11, 15 та гімназія. Більш детально я хочу зупинитися на тому, як же проходила сама ця гра. Самого початку рої презентували книгу звитяг. Будь-яка книга звитяг рою складається з двох частин. Перша частина називається «Спадок». І в цій книгі зібрана загальна інформація щодо боротьби за незалежність України. Друга частина вже носить назву «Здобуток». Ось тут, в цій частині книги, юні джури розповідають про свої власні перемоги, досягнення та добрі справи. У представленні книги «Звитяг» смілянські рої отримали 7 призових місць. Наступним етапом гри була онлайн-вікторина «Рятівник». І ось тут учні наших шкіл демонстрували свої знання щодо надання першої домедичної допомоги та отримали 4 призових місця. Наступний, третій етап гри називався «Джура – захисник України». Тут юні джури демонстрували свої знання з предмету захист України, саперної справи, розповідали про особливості військової зброї та вміння орієнтуватися на місцевості. За підсумками цього конкурсу юні джури отримали 8 призових місць. Далі наступний етап називався «Відун», де учні наших шкіл продемонстрували і показали гарні знання з історії України та правознавства та принесли місту ще 8 призових місць. Одним із цікавих елементів гри «Сокіл Джура» є гутірка. Цього року це відбулася онлайн-зустріч юних джур із старшими по таборуванню. В ході такої онлайн-зустрічі старші побратими пообіцяли юним джурам, що вони обов'язково зустрінуться уже після перемоги на загальне таборування. Закінчилася всеукраїнська гра «Сокіл Джура» пісенним челенджем, який в цьому році проходив під гаслом «Хайлини, пісня українська серед нас». Гра закінчилася, і журі підбило підсумки. Мені сьогодні приємно говорити про те, що наші смілянські джури принесли місту 27 перемог. Із них 2 перемоги – це школа номер 15, по 3 перемоги – це школа 10 та гімназія, по 4 перемоги – школа 1, 4 та 11. І найбільшу кількість перемог здобула школа номер 7 – 7 призових місць. Я хочу подякувати нашим юним джурам, їхнім вихователям, вчителям, а також керівникам закладів за гарну підготовку, за чудові знання, які продемонстрували наші джури на обласному рівні. Бажаю всім подальших успіхів та перемог, а нашим смілянам та мешканцям міста зичу миру і спокою. Віримо в Збройні Сили України!